Дуже страшно, люди добрі, дуже страшно. Люди погибли, і скільки, що це таке? Коли ж воно закінчиться? Тут щось страшне. Близько другої ночі ворожі шахеди атакували Дніпро, влучили у дев'ятиповерхівку. Твою мать, тупо над домом літають. За 5 хвилин до вибуху прокинулась Єлизавета. Ділиця почула який звук, аж згодом дівчину знесло ударною хвилею. Каже, злякалася та навіть гадки не мала, що російське залізяче влучило у її будинок. Ми не зрозуміли, куди саме було влучання, тому що ми, коли виглянули з вікна, було все палало, машина палала. Ми нам чомусь здалося, що це біля будинку. Але потім наш дідусь вийшов і сказав, що це все ж таки потрапило в наш будинок. Сказав, куди саме потрапило. Ми діти налякані були, вони перелякалися, кричали. Пані Валентині 72 роки. Жінка тікала від руського міра з Красногорівки, що на Донеччині. Каже, не очікувала, що війна наздожене її у Дніпрі. Заховалася і сюди попали, і сюди дійшли. І що далі? Куди далі їхати? Куди далі їхати? Тут дітки, внуки маленькі, всі, все розбито в них, все розбито. Я думала, тут спокійно, тут що і тут. Люди страдають. Що це за війна? Кому нам потрібна ця війна? Діти перелякані, ужас, перелякані. Пряме влучання було у квартиру мати Євгенії Анджели, яка мешкає на 8-му поверсі. На момент прильоту 58-річна жінка була вдома. Ночі подзвонили слідчі, сказали, що був прильот і на даний момент розбирають завали. На даний момент її не знайшли. Я так розумію, ну, вони знімають плити. Поки не знімуть, поки не доберуться до того пола, до тої квартири, ну, час якесь має ще уйти, тому ми чекаємо. В епіцентрі вибуху була і квартира Артема. Він мешкав на 9-му поверсі разом із мамою. На момент влучання його вдома не було. Тут була мама, а мама з контузією та зі слухами пораненими поставили в лікарню. В лікарні зробили знімки, подивилися добре, відпустили його. Ми зараз, скажімо так, чекаємо, поки що коли стан пройде. У будинку зруйновані 8-й і 9-й поверхи і частково 7-й. Постраждало щонайменше 8 мешканців, двоє з них у лікарні, у стані середньої тяжкості. Є люди і під завалами, повідомляють в управлінні ДСНС Дніпропетровщини. Наразі роботи пошукові ще тривають, іде розбір завалів. Ймовірно, під завалами знаходяться ще двоє людей. До ліквідації наслідків залучено 63 чоловіка особового складу та 10 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Також працюють психологи МВС, ДСНС. Для людей розгорнули і пункт обігріву. Також постраждалим видають ОСБ-плити та плівку, аби затулити вибиті вікна. Також ми надаємо теплі ковдри для людей, чиї житло пошкоджене. Особливо це стосується дітей, а також людей похилого віку. Станом на зараз звернулося вже понад 30 домогосподарств. Зараз вирішується проблема, яким чином і скільки людей нам відселяти, тому що приїхав експерт, а також спеціалісти, які працюють в даному напрямку. Кожен, хто постраждав від російського обстрілу, може звернутися за допомогою на гарячу лінію міської ради. Наталія Богиня, Альбіна Гриненко, Юрій Смірнов. Open News, телеканал «Відкритий».